ВАЗ-2109, 2004 рік, мотор 1,5 інжектор. Приїхала машина на діагностику, періодично глохне, погана тяга, великий розхід. Почали розбиратись. Спочатку думав, проблема з датчиками, з проводкою, як зазвичай буває тут болячки у цих машин. Це у нас блок предохранителю реле, який тут знаходиться, він гниє і починаються проблеми з усю електрику. Коли завів машинку, чув звуки, які йдуть з мотора. Я зрозумів, що тут діло тільки в моторове і треба розбиратися із мотором. Раз уже машинка у мене на ремонті, значить попробуємо зараз разом виявити, в чому неісправність, розібратися звідки, що саме тут заклепало. Зараз я заведу, послухаємо. Трошки прихворів, але робота не питає. Зливаємо масло з мотора, зливаємо антифріз, знімаємо ГБЦ, дивимося, що там може клепати. Почав зливати масло. І що я знайшов у піддоні? Пакетик. Був у піддоні. Маю підозру на те, що із-за пакетика забило маслоприйомник, із-за чого було масляне голодання, із-за чого розмолотило мотор. Так, є підозра на шатуни, на укладиші. Будемо лізти знизу, дивитися. Для того, щоб долізти до шатуна, треба зняти масляний піддон. Для того, щоб його зняти, по колу є 16 болтів. Відкручуємо цих 16 болтів. Нам збоку буде мішати тут, де буде мішати кришка. Вона кріпиться на 3 болтах. Раз, два і тут вверху 3. Відкручуємо болти, елементарно кришка знімається, елементарно піддон знімається. Майже зняли ми верх. Знімаємо усі патрубки, усі шланги, усі патрубки, які бачимо, просто відкручуємо, винімаємо в сторону. Відсоединяємо всі фішки від датчиків, від дроселя. Всі фішки відсоединяємо тут. Далі відсоединяємо трійничок з термостатом. Я так його відкрутив. Відсоединили трійничок. Відсоединяємо всі проводки. Тут є маса. Відкручуємо масу, датчики, всі провода виводимо в сторону. Далі відкручуємо подачу і обратку бензина. Тут є 2 таких штуцера. Беремо 2 ключа на 17. Одним ключом тримаємо, другим отут відкручуємо цю гаєчку і винімаємо штуцер в сторону. Я позначив собі, поставив мітки так, щоб я не перепутав. Шланг там ось він унизу. І на ньому я теж поставив мітки, так, щоб собі не перепутати. І все, назад будемо так ставити. Далі, щоб не знімати окремо колектор від мотора і це все винімати, я просто внизу, де кріпиться вихлопна, 4 гаєчки відкручую і винімаю ГБЦ разом з колектором. Вже тут вверху буду дивитися, що мені потрібно буду відсоединяти. Щоб відкрутити ГБЦ, нам треба зняти натяжний ролик. Нічого важкого немає, ключом на 17, просто його відкручуємо. Винімаємо ремінь ГРМ в сторону. Далі лишається шків сам зняти і защиту. Щоб зняти шків, усередині є ось така гаєчка. Засуваємо туди головку, штопоримо і відкручуємо тут шків. Нічого складного немає. Після того, як ми це знімемо, далі тут іде зірочка і потрібен якийсь вороточок для того, щоб відсоединити. Беремо вороток, я буду користуватися ось таким вороточком. От така насадочка, зірочка. Зараз покажу. От така зірочка. На 16. І
Зриваємо. Паралельно спочатку раз болт, потім 2, потім 3, потім 4, потім 5, потім 6, 7, 8. І так всі болти. Після того, ще по боках є два таких кріплення з однієї сторони і з тієї сторони так же само. Їх потрібно внизу теж відкрутити. Вони будуть мішати зняти. Після того, вже як їх відкрутимо, тоді повинно все легко вийнятись вгору. Так, зняли ми ГБЦ, отримали доступ до мотора, отримали доступ до поршнів. Отак виглядає ГБЦ, як я і казав, зняли разом з колектором. Не хотів я заморочуватися, віддільно його знімати, там важче, наверху набагато легше. Просто вверху відкручуємо 4 гаєчки. А і такий нюанс забув нагадати, потрібно тросик газу від'єднати. Ну він там дуже легко від'єднується, там проблем немає. Отак зараз виглядає все. Видно остатки старої прокладочки, видно прогорені вони трошки, ці клапана. Ну, це півбіди. ГБЦ як ГБЦ, тут ще ладно. Дивимося на наші поршня. Тосол тут із-за того, що при демонтажі натекло з мотора. Це не прокладка пускає. Ну це ладно, це нюанс, це ладно. І так, починаємо дивитись. На перший погляд все окей, немає проблем. Але. Видно так, зараз покажу більш детально. Такого люфта не повинно бути, особливо у верхній мертвій точці. Це занадто сильний люфт. Ось, дивимося. Оп. Будь ласка, провіряємо другий. Люфт слабший, але люфт все ж є. Набагато більше зусилля потрібно перекласти, але люфт все ж є. І такого люфта не повинно бути. Дивимося сюди у циліндр. Як так, щоб показати. Дивимося сюди. Чуємо удар, так? Такого люфта не повинно бути. Ну і відповідно цей циліндр провіряємо. Все розбите. Із-за одного дурного пакетика в масляній системі заклепав весь мотор. І відповідно тут лишається вже два варіанти. Або знімати повністю мотор, давати на розточку, на проточку, міняти. Виявляється, взагалі цей мотор вже був у ремонті, тут були замінені кольця. Тобто зараз просто заміна колець вже нічого не поміняє. Щоб ми просто хотіли поміняти кольця. Відповідно, вже мотор треба давати на ремонт. Розточувати, проточувати все, міняти шатунно-поршньову групу, дивитися на виробітку колінвала, можливо там проточувати треба теж. Міняти, як я сказав, ці вкладиші, міняти кольця, міняти поршня, можливо тут проточити треба буде, підбирати. Коротше, геморой ще той. Я цим займатися вже далі не буду. Ремонт не буде таким легким, я думаю, можливо, якийсь клапаночок, можливо, щось таке. Ну, тут нюанс, скажімо, вже такий на лице. Ну, варіантів, як я кажу, два. Або капіталити цей мотор, або купляти беушний і ставити беушний. Але, опять же, на беушний гарантії немає. Вибір уже кожного персональний. То що. Не забувайте підписуватись на канал, оцінювати.